Дякуємо, що залишаєтеся на сьомому. Лайв-студія триває. Для вас працюють Тетяна Полякова і Євген Салтан. Вітаємо. Будівництво нового палацу спорту і готовність одеських пляжів до нового сезону. Саме ці теми обговорюємо найближчу годину разом з нашими гостями. А це Олексія Солонка, експерт у сфері ЖКГ, Лідія Леонідова, депутат Одеської міської ради, та Вікторія Романа, адвокат. Вітаємо вас. Вітаємо і ставимо питання, яке стосується можливого будівництва нового палацу спорту. Чи має він бути в Одесі, чи не має? Будь ласка, голосуйте. Також ви можете телефонувати до нас у студії, висловлювати свої думки або ж насилати їх на наш номер Вайберу. Перед тим, як ми подивимося сюжет, давай, певно, запитаємось у наших гостей, як вони вважають, чи треба в Одесі ще один палац спорту, Олексій? Ну, во-первых, да, здравствуйте, спасибо за приглашение. Во-первых, надо сразу сказать, что в полном объеме тот дворец спорта, который сейчас у нас функционирует на проспекте Шевченко, он, в общем-то, не работает. И он находится в плачевном состоянии, и говорится о том, что он, насколько я знаю, все-таки области принадлежит. Угу. И город не имеет на него никаких рычагов влияния, он в запущенном состоянии, территория вокруг него в запущенном состоянии. Часто говорится даже на аппаратных совещаниях о том, что какие-то ужасные ярмарки проводятся низкого качества, и все это, конечно, не мешало бы навести порядок. И поэтому, как альтернатива, в общем-то, строительство нового дворца спорта, конкретно, ну вот как для меня, как для простого одессита, предположим, мне казалось, что, наверное, хорошего уровня дворец спорта вообще Одессе не помешает. Есть моменты с финансированием, есть моменты с авторазвязкой, но есть нюансы еще по самой стройке. Я думаю, что вот Лилия Леонидова больше добавит по этому вопросу, потому что она как депутат знает, как говорится, эти все нюансы. Так, ми... Чи дійсно побачимо ми взагалі будівництво цього стадіону? Так, так. Ну, дворцов спорту в мільйонному місті много не буває, з учетом того, що у нас навіть нет одного. І з урахуванням того, да, що чимало, власне, заходів могло би пройти саме в Одесі, якби ми мали такий майданчик. Абсолютно вірно, але є підводні камні, є багато питань, на яких немає відповідей на сьогоднішній день, що стосується саме того прийнятого рішення, яке було на неочередній сесії. Тому я, звісно, за будівництво многофункционального спортивного комплексу, але мені би хотілося з юридичної точки зрозуміння і з фінансової точки зрозуміння розуміти, более прозрачно все этапы, которые будут осуществлены при строительстве. Начебто 90% обещает держава. Ну, на самом деле все не так, и мне бы хотелось разобраться в этом вопросе. Ну, то есть ответов пока нет. То, что я вижу, и то, что я читала в том положении, в том указе Кабинета министров, там не совсем звучит. Навпаки, 10% держава, 90% місто? Ні, там речь йде о том, що на сайті Кабінету міністрів є дійсно анонсування, як і в прошлом году, в принципі, анонсування того, що государственний бюджет готов виділити нескольким городам нашої країни фінансування, дополнительне фінансування на будівництво таких от спорткомплексів. Но в прошлом году це було 150 мільйонів гривень, їх розбили на 3 или 4 города. Це 150 на усі палаци? Абсолютно. В этом году это 200 миллионов гривен. То есть то, что заявлено на сайте Кабинета министров. Які загальний кошторис палаци? То, что было озвучено, опять же, внеочередная сессия была собрана очень быстро. То есть мы узнали о ней утром, и на следующее утро уже... И, собственно, проект решения мы увидели вечером. То есть менее чем за сутки мы посмотрели документы. Певно, вас уже не двое. Ну, конечно, да. Но предварительная стоимость была озвучена 400-450 миллионов гривен. Это уже даже больше того, что если нам выделят полное финансирование государства, это больше. І більше того, ні проєкту, ні смітної стоїмості поки. Ну, знаєте, якось не сходиться, не збігається дебіт з кредитом, тому що 200 мільйонів на всі палаци спорту в Україні, а коштує одеський 400-450. От тому є питання, на які немає відповідей, і вони викликають, звісно, сумнення в тому, що цей комплекс буде реалізований саме в цьому році, і ми виграємо цей грант, грубо говоря, від держави, або субвенцію, якщо правильним. Потому что заявку нужно подать до 22 числа. В перечне документов был не только проект землеотвода, собственно, который... До 22 травня, верно? Да. И ну, 5 дней было с момента, когда мы на внеочередной сессии принимали это решение. Ну, то есть где 22, может, 23, я ошибаюсь. Но, тем не менее, в
перечне документов, помимо землеотвода, то, собственно, мы проект решения принимали отвести 2,6 гектара земли в районе парка, или как это, сквера, или так, зеленая территория аэропортовской, с тем, чтобы этот проект решения подложить в пакет документов. Но помимо этого, в пакете документов еще озвучивается, что необходима проектная документация і смітна документація. В мене одразу виникає питання щодо території. Відвод вже начебто і зробила, але де гарантії, що саме під це цільове призначення буде він використаний? Питання до юриста, мабуть. Це питання, ну дійсно його важко дати на нього відповідь, оскільки дійсно немає ще не затвердженого кошторису, ніяких навіть планованих договорів оренди, чи як буде відводитись земля. Тому на сьогоднішній момент це більше все-таки з області планування. Мені, як відвідувачі цього місця, дійсно б дуже хотілося, щоб відкрили такий заклад, тому що, відвідуючи старий палац спорту, навіть іноді соромно перед іноземними гостями, зірками, за той стан, в якому вони виступають. Паче іноді виступають зірки світового масштабу. Дуже рідко. Але коли я відвідувала, і співачка виступала в пуховиці, тому що їй було холодно, на жаль, соромно, і хотілося б покращення, тому... Здається, ми здогадуємося, ви кажете. Ми всі об этом вспомнили. Я хотел бы еще добавить, что я смотрел в эту внеочередную сессию, на что я обратил внимание, что почему-то, ну, в кавычках почему-то, мэр очень агрессивно реагировал на замечания депутатов, которые хотели разобраться, действительно ли будет это сделано или, и все ли правила соблюдены. Конкретно Ольге Квасницкой достаточно в резкой форме было отвечено, и очень жестко ответили Владимиру Корниенко. Да. То есть, на мой взгляд, мэр города не имеет права так себя вести с депутатами городского совета, независимо, к какой партии они относятся. Ну, з іншого боку, діставалося і навіть народним депутатам, які знаєте, коли за спинами, знаєте, за спинами не при мені, пусть мене даже б'ють, знаєте, коли людям в глаза почему-то ніхто не висказував о том, що вони продажні і чому вони так себе ведуть. А коли їх тут нет, очень легко бути смілим, коли чоловік не напротив тебе сидить, стоїть і не смотрить тебе в глаза. Здається, Олені Сотника, народному депутату, тоді дісталося від міського голови Геннадія Труханова, ну, чесно. Це вже такий стиль роботи, але він є неприйнятним. Тим паче по відношенню до дівчат, до жінок. Так, ми знаємо, що старий палац спорту знаходиться на балансі обласної ради. А чи не краще було б, можливо, об'єднати зусилля міські і обласні владам і зробити один хороший палац спорту? Ну, мені є що сказати по цьому поводу, якщо дозволите. Будь ласка. Будь ласка. Тому що на протяжении останніх, ну, года точно, може бути, даже полутора лет, достаточно часто на аппаратном совещании, в силу того, что я посещаю аппаратное совещание и слежу за всем происходящим в городе, Геннадий Леонидович поднимал вопрос о срочности и необходимости реконструкции Дворца спорта. Причем это выражалось даже в том, что он обращался к своей фракции, доверяя делам, которые есть в областном совете, с тем, чтобы они подняли этот вопрос в областном совете. И, собственно, город был готов, то есть в лице мэра, был готов даже софинансировать реконструкцию данного спорткомплекса. Мы помним, что тоже порядка двух лет назад за спорткомплексом, мы помним всю эту ситуацию с продажей свай, да, свайного поля, которое было за спортивным комплексом. И, собственно, сейчас мы имеем строительство 35-этажного жилого дома. И у меня, вот честно, когда подняли этот вопрос, и мы получили проект решения, мы узнали, я, ну, на первый вопрос даже в публично, когда задали, а что же будет со старым, у меня первая, ну, реакция, это что снесут и продолжат строительство жилого комплекса. Потому что мы понимаем, что квадратный метр жилья или там даже там сотка земли на проспекте Шевченко, это немножко другие финансовые и вливания, и, собственно, отдача. То есть это коммерциализация полностью того пространства. Собственно, ни на сессии, ни потом я тоже задавала вопросы на согласительном совете, а, собственно, а почему мы отошли от того плана? Может быть, эти деньги, как раз софинансирование спорткомплекса, возможно, там есть инфраструктура, которую можно привести в порядок, сделать. В конце концов, сейчас технологии ушли достаточно далеко, можно было рассмотреть и подземный паркинг. То есть, ну, все вопросы решаемы на сегодняшний день.
Было сказано, что это в областном подчинении, и мы не можем на это претендовать. Хотя достаточно продолжительный период времени мы говорили о том, что мы можем это. И были перемовы якісь фактичні? Фактичні були, і даже був предоставлен предпроект реконструкції. Я на чому все зупинилося? Знаю. Ні на чому. Сейчас этот вопрос уже не рассматривают. Хотел бы добавить. Ну, во-первых, к тому, что нет взаимодействия города и области, да, я хотел бы привести пример. Как раз на последнем аппаратном совещании мэр сказал о том, что вот в городе сохраняется аварийная ситуация с фасадами, с крышами, когда падают куски лепнины. И вот в прошлом году с дома Либмана упал такой опасный кусок, пострадал одессит. И наш доблестный ЖКС Портофранковский поехал и демонтировал опасные куски лепнины. Я думаю, что уже, наверное, все одесситы видели, как этого красивейшего льва отрывают двумя руками, долбят молотком по красивейшей лепнине. Так что говорит мэр? Он говорит, что мы сделали безопасным дом Либмана. А нас область оштрафовала на 340 гривен. Тысяч. На 340 тысяч гривен. Да. То есть вот такое у нас взаимодействие. Мы боремся за безопасность одесситов вот такими варварскими методами. Да, не то, что цивилизованными, как это должно быть. Да, аккуратно снимают, натягивают сетки, делают безопасность. Мы боремся варварски. А эти нас еще штрафуют. Это вот так вот мы взаимодействуем. С такой обидой в голосе он это сказал. Я прямо почувствовал, как ему больно и обидно. Головне, аби не було ніяких прихованих течій і не оголошено, не було угод щодо власне території нинішнього палацу спорту, яка може згодом стати територією якогось жилого комплексу надзвичайно великого, чи продовження того, що ми там вже маємо. Або нового торгівельного центру. Так, якось там процес відкупитися не був запущений. Давайте так, у нас є ще кілька важливих тем, які хочеться встигнути обговорити. На цій темі ми не ставимо крапку. Справа в тому, що найближчий випуск ток-шоу «Прожектор» це буде у четвер, 18.30, буде присвячений саме палацу спорту. Давайте до наших одеських пляжів. Вже балакано, перебалакано у цій студії, але тим не менше. Новий день, нові події. Є така ініціатива у міської влади, аби забрати усі одеські пляжі у комунальну власність, але рахують, що це задорого буде коштувати міській владі, міському бюджету. З іншого боку, копійки. Це за словами самого Геннадія Труханова. У копійки обходиться оренда цих пляжів. Угу. Ну, на самом деле, ми розуміємо, що ніхто пляжі повністю 100% комунальну власність не переведе. І давайте говорити... Ну, на отримання, яка там сума? 58? 57 мільйонів гривень. Я думаю, що ця ціна занижена, тому що ну, ми говоримо про повну інфраструктуру. Якщо ми говоримо про ідеальну, да, картинку пляжу, таку, як вона має бути. Хоча б на півідеальну. Ви знаєте, да. Що ідеально нічого не буває. Я от завжди говорю, що я не проти платних пляжей. Ну, от в чистому виді. Тобто є люди, які... Платні послуги ще платити за вхід на пляжі. Ну, наверное, платные услуги больше мне приемлемы. Хотя я понимаю, что если ты вкладываешь в это деньги, то ты должен понимать о том, что твои услуги будут качественные на той территории. Но я говорю о том, что не может быть, как у нас сейчас, уже порядка 90% пляжей это частные. Ну, частные, они, понятно, они городские, но переданы в аренду. Сейчас такая ситуация. Я говорю о том, что муниципальные пляжи должны быть минимум половины всего побережья. И если бы город сделал вот нормальные пляжи, услуги нормальные, ну, люди бы ему только спасибо сказали и не обращали бы внимания на следующие 50%, потому что спрос на платные услуги и на платные пляжи тоже есть. И это тоже наши горожане, гости города. Тобто я не проти частичної комерціалізації. Головне, це було згідно чинного законодавства, тому що у нас часто буває, коли люди вирішили влаштувати бізнес на рівному місці, повісили табличку, вхід платний. Так, да, у нас немножко перегиби на містах, як завжди, але об этом же і говорять, що є, собственно, комунальні служби, які повинні контролювати цей процес і які повинні приймати відповідальні своєвременні рішення, яких не відбувається вже багато років. Цікаво побачити хоч один такий прецедент, коли дійсно буде вирішено щось на користь споживача в цьому питанні. Ну, ви знаєте, останні роки, от минулий рік, це був такий вже пиковый сезон, когда очень много одесситов обращали на это внимание, не молчали, заявляли, это были и видеосъемки, и прямые эфиры, и просто писали жалобы и обращались на 1535, мы об этом хорошо знаем. Але випадків, коли були покарані власники якихось пляжних комплексів, ми не чули.
здебільшого, це і хамовиті охоронці, які вели себе дуже негарно, дуже некоректно. Слушайте, ну давайте говорити відкровенно. Кожен пляж афілірован з тою чи іншою фамілією або фігурою, либо з чиновниками, либо з депутатами. Ну, о чому ми з вами говоримо? Давайте називати речі своїми іменами. Так і є, хто ж їх накаже? Даже, ну, хто ж його посадить? Невтішна практика поки що у нас. Ну, кажи. Стосовно суми, яка надходить до міського бюджету з оренди пляжів, маємо заробити, якщо не помиляюся, 12 мільйонів цього сезону. Геннадій Труханов каже, це дуже мало, давайте збільшувати орендну плату. Наскільки ми можемо збільшити реальну орендну плату, щоб ці кошти дійсно доходили до міського бюджету, а не у кишені чиновників? Ви знаєте, ціна на квадратний метр пляжа, вона смішна на сьогоднішній день. То, что те договора, которые я видела воочию, это 25 гривен там, квадратный метр, но мы понимаем, что это, если вход стоит 200 условно, да, топчан стоит там 120, ну я не помню точных цен, но условно, то квадратный метр пляжа стоит 25 гривен аренды в месяц. Но мы понимаем, что в бюджет попадает и то. Должников столько, то есть тех арендаторов, которые не платят, вообще ничего, по сути. Они заключили договор и считают, возможно, не платить. Ну, судитесь со мной. Вот и судится городской совет, при этом тратит еще дополнительные средства на исковые заявления. Она смешная, ее нужно пересматривать и поднимать. Об этом не раз тоже поднимался вопрос. Комиссия по экономике, торговле, у нас есть депутатская комиссия, они говорили о том, чтобы обосновали экономически стоимость квадратного метра и, собственно, вынесли на комиссию. Но пока мы этих цифр не видим, и я абсолютно четко понимаю, что в этом году ми будемо працювати по старим цінам. Сума смішна, але чи може проста людина, простий одесит взяти собі в оренду кілька метрів пляжу? Не клаптик може. Свій особистий. Не може. А хто може? Я ж озвучила. Люди наближені до міського голови. Ті ж люди беруть в оренду ці пляжі за досить низькою ціною, та ще й дозволяють собі не платити взагалі. Ну, я навіть готовий платити вдвічі більше. Мы же понимаем, что чудес не бывает. И от этой суммы добивается до нормального тарифа просто уже левыми поступлениями в отдельные карманы. Вообще вся эта ситуация с «а давайте заберем эти пляжи» выглядит как с маленькими детьми. А вот видите, как это дорого будет нам обходиться, и как это вообще не получится, и как это вообще невыгодно. То есть мэр вроде с одной стороны предлагает, а с другой стороны объясняет неразумным одесситам, что как же это будет плохо. Вот я вам объясняю, вы же видите, не получится. Что, мне кажется, можно было бы сделать? Зачем мы рассчитываем, сколько обойдется обслуживание всех пляжей? Есть злостные нарушители. Заберите на сезон один пляж. Как на канатной дороге был. Кто там? Резников, хозяин. Силовым шляхом. Человек, который там толкал операторов в бассейн и сталкивал наших коллег. Мы все их знаем, в общем-то, эти случаи. Не надо все пляжи забирать. Заберите один. Чему это приведет? Одесситы увидят, что вы можете такое сделать раз, уважение вам, и другие арендаторы начнут смотреть на ситуацию по-другому и думать своей головой, как себя вести. Давайте так. А вот эти масштабные, мы заберем все побережье, 57 миллионов туда, 12 миллионов туда. Ну кому это? Ну для кого этот разговор? Вы знаете, я на аппаратном совещании слушала отчет КП «Побережье», да, и по сути, ну, убыточное коммунальное предприятие, которое содержит городской совет, с бюджета города. И, ну вот подняли вопрос абсолютно, не помню кто, правда, по-моему, коллега Алексей Ремица поднял вопрос о том, что ну, послушайте, на самом деле полномочия у этого коммунального предприятия только уборка. При этом при всем арендаторы пляжа имеют право не заключать договор с КП на уборку. Они решали, что они сами. При этом мы понимаем, что арендатор убирает только свою часть. Вот эти 40% или там 30%, которые бесплатные, так сомнительно. А склоны, которые рядом, там та же дорога. А это в субботниках одесситы. Да, одесситы. То есть почему полномочий нет? Почему в тех же договорах не прописать, что вы обязаны оплачивать уборку? И потом мы будем требовать с этого КП побережья. Это навмисно такая недосконалість этих документов? Ну, я не знаю. Это уже озвучивается, насколько умышленно или неумышленно, не могу судить, потому что этим договорам уже 100 лет их никто не пересматривает, не меняет. Наскільки важка процедура перегляду цих документів, та ну, чому цього не роблять? Я вам хочу сказать, что правила благоустройства и использования пляжей – это регуляторный акт.
Это действительно процесс, который необходим, ну, какой-то временной процесс, и он, ну, мы уже 3 года переносим с первого квартала на второй, с третьего, со второго на третий, с третьего на четвертый, потом на следующий год. Але коли йдеться про такий внеплановий, власне, збір виконкому, все гаразд, наскільки я розумію? Ну, все гаразд, смотрите, дело в том, что принять те правила, которые разработали активная часть наших горожан, они есть, их разработали еще в 2015 году, я их изучила. Они идеально соответствуют законодательству всех, и водному кодексу, и земельному кодексу, всем абсолютно нормативным актам. И принять это им не интересно. Ну, потому что это урез воды, это свободная зона, это невозможность использования так, как они хотят, это невозможность строительства капитальных сооружений и так далее. А новые правила, которые предлагает город, ну, они понимают, что общественные слушания не пройдут. Пока. Ну, пока, потому что все-таки общество с каждым разом все больше и больше меняет сознание и свое отношение к процессам городским, городской власти, к принятию решений. Суспільство відчуває, що може впливати якось на це, що на все, що відбувається в місті. І ми все ж таки будемо сподіватися, що буде прогресія у цьому розумінні. Я надіюсь. Головне – не регрес. Вікторія, чи є десь прописані пункти, за яких умов міська влада може розірвати договір з підприємцями оренди? Ну, ви розумієте, це на сьогоднішній день 48 договорів оренди, як звітує міська рада. Тобто з кожним підприємцем окремо міській раді доведеться розірвати цей договір. Для того, щоб звернутися до суду, потрібно підготувати доказову базу, що підприємці дійсно порушують якісь правила функціонування пляжів, договірні відносини. Ми повинні дивитися, які є саме під це в кожному договорі окремі підстави для розірвання цієї угоди. Але, ну, наприклад, тобто недопуск відвідувачів на пляж за платною ціною – це вже є підставою розірвання. А надалі, саме не вивіз та не прибирання на територію 50 метрів навколо своєї підприємницької цієї точки повинен підприємець очищувати від бруду. Тому міська рада спочатку повинна фіксувати такі порушення. Завдяки чому? Завдяки зверненням громадян. Тому що те, що ми всі говоримо і обурені, і одесити б'ють на сполох, це не доказ. В суд потрібно йти з доказами. Бажано з письмовими, тобто зверненнями громадян, актами, протоколами. Це все зібрати по кожному з 48 договорів і вже йти до суду з метою розірвання такого договору. Це дуже... По-перше, це дорого, тому що судитись – це дорого. Це судові збори, це збори за забезпечення позовів. Також це людський ресурс, тобто повинен бути саме професійний адвокат. Ми розуміємо, що на стороні підприємців будуть дійсно такі тяжеловіси зі сторони адвокатів, які будуть відстоювати позицію саме підприємця. Тому повинен бути людський професійний ресурс, а доказова база зібрана. І потрібно чітко досліджувати саме договори про оренду, які укладені. Але це не є виправданням, якщо, власне, підводити таку риску. Ні, ну ми ж помню, як снесли в прошлом году, в кінці сезону, кілька муніципальна варта вместе з екскаваторами приїхала і снесла кілька редакторів. Так, дійсно, це було у вересні. Це було не у вересні. Знаєте, я хочу ще... Як то мультик, він принес ёлку, але це було вже весна. Знаєте, я вчора в соціальних сетях прочитала, дівчина пише, що вона пошла в Аркадію на пляж Ібіца, і там дійсно є 40% безплатного доступу до піска, к морю. Но она говорит, во-первых, это грязно, все старое, все, что могли, все заборы, все там, все, что могли, перенесли на эту часть и устроили там, как это называется, наверное, склад или временное там, это, скутера. То есть он говорит, загазованность такая, все дымит на эти 40%. То есть я понимаю, что здесь летом никто отдыхать не будет. То есть люди могут брать свои рушники, развешивать на этих скутерах, использовать их как сушки, потому что они занимают ті самі 40% безкоштовних пляжів. Лайфхак від Тані Полякової. Так, користуйте. 30 секунд залишається. Що у нас з пляжем для людей з інвалідністю? Ну, к сожалению, вынуждена констатировать факт, что проект, над которым мы работали, я, в частности, принимала непосредственное участие на протяжении практически года, он прошел экспертизу, он осмечен, у нас есть полностью, даже выделены деньги мы в программе равенства, все, но, к сожалению,
А на сегодняшний день решили, что, наверное, в сезон не надо, будут осенью делать. Тоді ж, коли будуть зносити. Абсолютно. І здесь, ну, поки, знаєте, як я, у мене сьогодні теж журналісти там дзвонять, спрашують, і я говорю, я поки в стані війни. Тобто, поки ми чекаємо, обіцяють 1 июня якісь змінення, от залишилося зовсім немного, подивимося, але я була там на вихідних, все в прежнім стані, єдине, що підкрасили, підбілили. Це пляж на 11-й станції. На 11-й станції. Но все-таки я надеюсь, что он будет реализован, этот проект, потому что проект мы согласовали со всеми общественными организациями, которые работают с людьми с инвалидностью. И он действительно, на мой взгляд, мог бы сделать, вы знаете, вот первый шаг. Несмотря на то, что по законодательству все пляжи должны быть для, с учетом маломобильных групп населения, ну хотя бы один. Нужно учесть. Ну, от у нас завтра комісія, послухаємо, що нам скажуть. Дякуємо. Вам 98 глядачів хочуть, щоб в Одесі з'явився новий палац спорту, 2% ще. Або не хочуть, або ще думають. Але ще раз нагадаємо, що саме цій темі буде присвячений випуск ток-шоу «Прожектор» вже цього четверга о 18:30. Ну, а зараз на вас очікує світові новини, після чого не пропустіть ефір наших колег. Тема «Поля фільтрації, гібле місто ілі Клондайк». Буде цікаво. Для вас працювали Анна Полякова та Євген Султан. Побачимось.